щодо інших форматів переговорів по Донбасу, чи готові Штати долучатися до них? Тому що вчора радник голови Офісу Президента Олексій Арестович сказав, що мінським домовленостям покладено край за підсумками цієї зустрічі. Чи можете ви так само оцінити цю зустріч? Я, звичайно, не можу розкривати деталі пропозицій, які обговорювались, але я можу підтвердити точно, що Сполучені Штати бачать свою ключову роль в врегулюванні конфлікту на Донбасі, поверненні Криму. Сьогодні питання повернення Криму не замовчується, воно також обговорюється. І ми сподіваємося, що вже найближчі місяці відбудеться низка візитів, буде дискусія на рівні міністрів закордонних справ, радників з безпекових питань, і Сполучені Штати вже матеріалізують своє бачення їхньої ролі в врегулюванні цього конфлікту. Але з сьогоднішнього дня, починаючи з цієї зустрічі, всі питання, які стосуються Донбасу, будуть обговорюватись виключно, не лише виключно у нормандському форматі, а й в більш ширшому форматі, який буде включати Сполучені Штати.